Ми зараз говоримо про 7 мільярдів, які нам виділяються на інвестиції. І збираємося ці інвестиції закопати в землю і через 4 роки нічого не отримати. Нам треба нарешті визнати, що ми фронтирна країна. Все не буде тут 2007 року. Якщо ми все будемо робити правильно, у нас роботи буде більше, ніж людського капіталу на відновлення країни. І ми маємо залучати якихось мігрантів. Якщо світ їсть макарони з твердих сортів, не треба лізти в макарони своїм зерном. Прям ледве стримує, щоб не заспівати алілуя. Гривня інвестована приватним капіталом і державним капіталом, приватний зробить більше. Завжди. Ну, тут ми говоримо про гроші на проїдання. Проїдання ми завжди добре робимо. Що очікує на українську економіку в 2024 році? Чи варто сподіватись на зростання або мова виключно про виживання та затягування пасків? Як мінімізувати залежність від західної допомоги та на які непопулярні кроки треба піти заради цього? Найбільш актуальні проблеми у форматі Ліга Ток на YouTube-каналі LigaNet. Сьогодні в студії Лана Зеркаль, надзвичайний та повноважний посол. Валентин Красноперов, автор YouTube-каналу «Останній капіталіст». Володимир Ланда, старший економіст Центру економічної стратегії. Перед початком хочу поділитись з вами гарними новинами. Наш канал перетнув позначку в 40 тисяч підписників. Ми цінуємо кожного, хто обирає якісну аналітику та незалежну журналістику. Але, як показує статистика, понад 90% глядачів наших відео, на жаль, не підписані на канал. Тому закликаю вас підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар. Зробили? Тоді починаємо. Дякую вам за те, що прийшли до нас. Сподіваюсь, вийде у нас така доволі хороша, ґрунтовна, змістована дискусія. Тому що тема важка для всіх нас – це українська економіка. І хотів би почати з такого, напевно, загального запитання, але коли я почав його готувати, то зрозумів, що насправді воно складне. І теж таки треба розібратися. Тому що я читав презентацію Мінекономіки за 2023 рік, де у них написано «Економіка України продовжує поступово відновлюватися». Я на слові «продовжую» хочу зробити акцент. Водночас, в плані Ukraine Facility, який був презентований от буквально на днях, опублікований на сайті Міністерства економіки, вказано, що Мінекономіки прогнозує, що економіка України почне поступово відновлюватися. Тобто тут вже є різні трактування, що відбувається у нас з українською економікою. І то вона почне за умови, що війна закінчиться наприкінці 2024 року, і за умови стабільної макрофінансової ситуації. Питання, як ви оцінюєте нинішній стан української економіки, здається, не таким вже і легким після того, що я зараз сказав. Я розумію, що на це питання може кожен з вас може по хвилин 20-30 відповідати, чудово це розумію, але, можливо, кожен з вас може виділити, виокремити якісь тут конкретну якусь тенденцію, закономірність в нинішньому стані української економіки, яка вас, можливо, чи бентежить, чи навпаки приваблює найбільше. Давайте, напевно, не знаю, хто хоче почати. Пане Валентине, ви найбільше перевезли. Я скажу так, що найбільша проблема на сьогодні – це відновлення ділової активності і можливості інвестувати і створювати певні блага так, всередині країни. Хоч би як це було до повномасштабного вторгнення на ті території, які ми контролюємо сьогодні. Так, ми дуже сильно постраждали. Звісно, ми втратили десь приблизно реально ВВП десь 10%, якщо ми говоримо про потужності експортні самого Маріуполя. Так, і цих частин території, де доволі гарно розвивалося сільське господарство, аграрна сфера на півдні. Але я про що кажу? У нас на сьогодні Національний банк України рятував українську економіку шляхом таким, що, по суті, зв'язували ці капітали, які були грошові, для того, щоб вони не заходили безпосередньо в реальний ринок і не збільшували інфляцію. На сьогодні ми інфляцію притушили. Вона навіть прогнозувалася в 2024 році на 9-10% Національним банком. У нас зараз, скільки зараз у нас? 4,5-5 зараз буде, да, вже до сьогодні. Тобто, видно, що, в принципі, макроекономічні, макрофінансові умови – це з урахуванням підтримки, да, міжнародної, так чи інакше. Хоча видно, що воно трошки страждає, але там теж було розуміння, що готувався Нацбанк і уряд готувався до того, що будуть певні такі, тому збільшували і золотовалютні резерви, і інше. Тому моя думка така, що в принципі українська економіка, вона, ну, до відновлення свого росту, вона в принципі підійшла.
От єдиний, які фактори на сьогодні є закінчуються, на неї будуть впливати на швидкість цього безпосередньо. Коли ми дійдемо до того принципу тих об'ємів на цих територіях, де контролюємо, я ще раз скажу, так як в принципі до широкомасштабного вторгнення, а далі піде і ріст. От то тут на які фактори мають впливати? Це стабільність безпосередньо допомоги, які у нас половину бюджету на сьогодні допомагається з заходу, і таким чином ми інтегруємо на сьогодні Україну, українське суспільство, от в цей стан такої фронтирної країни, яка вимушена доволі довготривало воювати. І основне тут питання, яким чином буде здійснений закон про мобілізацію, і як це безпосередньо буде втілено взагалі в суспільстві. Чи це все ж таки справді буде, не знаю, кількість мобілізованих така, які можуть бути постійно замінювати, так? І так чи інакше робоча сила вона буде з'являтися. У нас проблема з робочою силою сьогодні. Навіть не тому, що багатьох мобілізують, тому що багато хто зараз не хоче офіційно йти працювати, наприклад. Да? От, і це питання треба вирішити нарешті, так чи інакше, і не затягувати його. Але, в принципі, поки що, як я бачу, не дивлячись на всі ці складнощі, все ж таки до такого стану макро, аби піти в ріст, ми підійшли. І в 24-му році, в принципі, це може далі відбуватися. Але знову-таки, чи буде західна допомога, військова допомога, чи ми стабілізуємо далі фронт. От, і я думаю, що ми це все буде. Просто я кажу, які головні питання. І найголовніше, яке ми нарешті зробимо рішення, аби армія мала можливості мати захисників для того, щоб захищати наші кордони, і економіка мала можливості мати робочі руки. Оцю проблему треба якимось чином розв'язати. Влада, будь ласка, працюйте, це ваша відповідальність. У вас такий оптимістичний макропрогноз трошки, да? Так у нас була інфляція 20%, і у нас була і менша, навіть, ніж в деяких країнах Центрально-Східної Європи. Ми в принципі, не так все катастрофічно, я так бачу, на сьогодні, як могло б бути. Пані Івано. Я помірковано оптимістична, особливо після останнього обстрілу енергосистеми. Все ж таки наявність достатніх енергоресурсів – це один з чинників, який впливає на будь-яку стабільність і на будь-яку економічну ситуацію. Той останній обстріл, який ми пережили, він довів, що росіяни не полишили ідею нас погасити. Їм в цей раз це не вдалося, але наша система зазнала дуже суттєвих втрат. І для будь-якої економіки це важко, тому що ми вимушені були звернутися до сусідів по допомогу і отримаємо допомогу з трьох країн. Так, дійсно, ми пройшли вже опалювальний сезон і ми виходимо зараз на ситуацію, коли в нас в мережі в денний час більше, ніж ми потребуємо, але у нас втрати по маневровій генерації. Тобто це те, що дозволяє там атомним блоком працювати, те, що маневрує зелену енергетику, і це дуже суттєво. Це означає, що нам якомога швидше треба вирішувати питання щодо децентралізованої системи енергетики, яка буде фактично нашим запобіжником від таких масованих атак. Тому що коли в нас в країні там 3-5-6 цілей для ракети, для дронів, то вони використовують всі можливості для того, щоб ці цілі досягнути. Тобто будь-яка система захлинеться, якщо її довбити і дронами, і ракетами, і ніякі ПВО цього не витримає. Це перше. Друге, що мені здається, що в нас є і суттєва є проблема з бізнес-кліматом і верховенством права. І релокація бізнесів, яка зараз відбувається, дуже тихо, дуже повільно, але ця тенденція зростає. Я нікого не хочу лякати, але перше і основне, що лякає бізнеси, це питання бізнес-клімату. Пане Володимире. Почнемо з питання, чи відновлюється економіка. Якби у нас була можливість подивитися ВВП України в кожен окремий день, я думаю, що з тих даних, які у нас, звичайно, не повні є, можна припустити, що найгіршим днем було 31 березня 2022 року, коли були в облозі Київ та Харків. І з того часу ситуація, звичайно, поступово покращується. І якщо ми подивимося на довшу перспективу, там на останні 15-20 років економіки України, ми бачимо, що тільки ми б'ємо якісь рекорди,
Спочатку нас на рекордному злеті зупинила глобальна фінансова криза 2008 року. Потім, коли ми нарешті через 5 років відновилися після цього економічного удару, і Росія побачила, що Україна відновлюється і готова бити рекорди економічні, ми отримали вторгнення у 2014 році. І незважаючи на це, ми втратили багато промислових активів, які вважалися ключовими для економіки. І після цього все одно економіка відновилася, і за результатами 2021 року були рекордні значення валового внутрішнього продукту за всю історію України. І Росія знов це помітила, і Росія знов нанесла удар, щоб Україна не була успішною країною, бо це такий виклик екзистенційний для Російської Федерації, щоб раптом Україна не стала успішною. Як казати про подальшу динаміку? Якщо ми будемо дивитися, наприклад, на економіку України і воєнну ситуацію, наприклад, в першій половині березня, і думати, що отак і залишатиметься, є передумови для того, щоб економіка України і далі поступово відновлювалася. Є міжнародна допомога, є енергосистема і так далі. Але ми розуміємо, що є ризики, що так може не бути. Може бути так, що допомога закінчиться. Може бути так, що будуть обрані керівники іноземних держав не ті, які нам би хотілося. Може статися, що будуть пошкоджені додаткові енергооб'єкти чи інші об'єкти критичної інфраструктури. Тобто прогноз, який є поточним 5%, він не передбачає якихось суттєвих негативних впливів і передбачає, що все лишатиметься приблизно, як є зараз. Але вже зрозуміло, що у нас є обмеження по торгівлі з Європейським Союзом, і це вже даність, яка є на сьогодні. Тобто 43% нашого експорту складають зараз сільськогосподарські товари, що значно зменшиться по відношенню до попередніх результатів у зв'язку з введенням цих обмежень Європейським Союзом, які були пролобійовані на рівні парламенту вже. Ну і як це вплине на українських аграріїв, це питання? Чи зможуть вони скористатися морським шляхом, який зараз працює, чи буде він працювати? Тобто ми все рівно знаходимося в стані дуже багатьох невідомих. Тобто ми зараз з вами вирішуємо рівняння, де дуже багато невідомих. Звичайно, що, мовно, там два таких обстріли і повністю. Але треба сказати, що вони прийняли можливість точково впливати на український аграрний імпорт, незаблокований імпорт. У випадку, якщо будуть справді аргументовані точки, де серйозно шкодить виробникам на даному етапі, а Європа просто проходить, загальний контекст люди часто не розуміють, Європа просто проходить реформу субсидіювання свою. Вони дуже сильно повернули не туди останні там років 10. От характерний приклад, у них, наприклад, фермерам продотований трактор, який працює 2 тижні на рік. Ну, від собі, наскільки неефективно використовується капітал. От, і вони зрозуміли, і в процесі реформ вдосконалення субсидій пішов український імпорт. І вони зіштовхнулися всі от з такою подвійною мультиплікованою проблемою. Але наразі немає бажання закрити все від України. Ні, вони закрили певні види товарів, вони обмежили їхній імпорт всередину Європейського Союзу і сказали, що а по цукру ми будемо слідкувати за розвитком ситуації, і якщо буде визнано суттєвий вплив, то вони ведуть антисубсидійні заходи. Що стосується реформи субсидій, ну якось я не бачила, щоб французи хотіли поміняти субсидії, тому що французи, вони контролюють аграрний сектор найбільше. І завжди всі агрокомісари і DG Agri – це французи. І їхнє небажання міняти систему, воно дуже стабільне. Ні, ну Єврокомісія вже прийняла там справді зміни, і якби в них інакше виходу. Але я хотів ще прокоментувати, дивіться, по енергоударам. По-перше, це от перші серйозні за останні півтора місяці по серйозній нашій інфраструктурі. Вони накопичували. І говорити про те, що вони будуть спроможні далі отак от працювати по нам, тут теж якби тут велике питання. От. І з приводу спроможності української економіки, не дивлячись на те, що вони вже 2 роки намагаються нам зупинити, знищити, там, побити, але все ж таки, мені здається, що якраз їхні спроби, це дуже важливо, мені здається, якщо ми хочемо подивитися майбутнє, кожен раз, коли вони яскраво так, на жаль, але і яскраво нищать нашу інфраструктуру,
це стає певним бустом для політиків на Заході надавати нам спроможності протистояти цьому. Іде більше ППО. Тому мені треба, моя думка, що треба враховувати цей момент, що як тільки вони хочуть психологічно мститися Україні, наприклад, за те, що ми нарешті там дещо робимо у них, так, то вони самі собі наступають на там хвіст чи на ще щось. От, тому що мені здається, що допомоги в цьому питанні може бути більше. Ну, ми подивимося, як вони зараз протрактують свій договір і важливість використання бюджету Європейського Союзу для надсилання зброї третім країнам, таким як Україна, бо зараз це дискусія, яка поки не знайшла свого рішення, так само, як і не знайшли свого рішення питання по використанню коштів, які від доходів заморожених в Європейському Союзі можуть бути використані на закупівлю зброї для України. І все це поки що знаходиться в режимі вирішення. Так, давайте заморожені активи трошки відкладемо, повернемося. Ви торкнулися, до речі... Ви кажете, як Євросоюз. Давайте заморожені трошки відкладемо. Ну, Урсула ж вийшла, казала, що з 1 липня вже нібито може бути. Ні, ну можна отут от... Я весь час, коли слухаю, що Урсула сказала, значить так і буде. А я хочу... Я просто от... Я сказав, може. Дивіться, я просто хочу повернути всіх до розуміння того, як працює ЄС. Вона не є президентом ЄС, який може вирішити всі питання. 100%. Тому, коли вона щось Австрія каже, вже вийшла, сказала, що вона проти, да, так, коли що... вона щось каже, вона каже, що вони хотіли б цього, як те. А далі починається вже дискусія всередині. Скоро вибори в Європарламент, це для контексту. І ще, це впливає дуже суттєво на всіх. І питання з замороженими активами, воно пов'язане і з позицією Угорщини, і з позицією Словаччини, і зараз навіть з позицією Австрії. Так, і з позицією Франції, да, яка теж грає навпаки в іншу сторону. Йдуть вибори, і вони змелені починають з іншої сторони грати. А давайте робити з Європейського Союзу суб'єкта, а в цьому випадку Україна є важливим чинником цієї суб'єктивності. Тому що навпаки на її прикладі говорить про те, що ні, ми не можемо вже ігнорувати армію спільну, ми не можемо ігнорувати ВПК спільне, ми не можемо ігнорувати того, що ми, американці, уходять, а по суті формується певний вакуум. Да, ні, ну фактично вони завдяки нам просувають свої ідеї, які в них були. А нам вигідно? Ні, я з вами абсолютно згодна, що нам вигідно, але це їхній порядок денний, в якому ми використовуємось як додатковий чинник. А наша задача, і мені здається, це правильно, зробити так, щоб це був наш порядок денний, спільний. Бо ми ж туди ж рухаємося, і вони це визнають. Друзі, є пропозиція. Хочете отримати можливість обирати гостей наших майбутніх інтерв'ю та подкастів, а також пропонувати для них запитання, найкращі з яких ми обов'язково задамо в наших ефірах. Тоді долучайтесь до спільноти Ліганет і ставайте спонсорами нашого YouTube-каналу. Всі подробиці за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, а також в описі під цим відео. Дякую за довіру. Друзі, дозвольте, можна я вас поверну мені трошки від Франції до ближче? Це мені навпаки, бо це сидіти постійно один, знаєте. Ні, це круто. Я поверну просто нас трошки від Франції до ближче до українського кордону, саме до польсько-українського кордону. Да? З одного боку ми бачимо, що нібито цей морський коридор, який нібито запрацював, навіть пишуть, що ефективніше, ніж власне той зерновий, який саботувала Російська Федерація. З іншого боку, є ситуація на польсько-українському кордоні, польські фермери блокують з листопада місяця. І ми вже торкнулися теми експорту, це для нас надважливо. Чи бачите ви якісь шляхи, можливо, якось обійти оцю ситуацію? І в цілому, як нам зараз робити з експортом, чи є у нас можливості і ресурси його збільшувати? Пане Володимир, давайте з вас почнемо. Це гарне питання про експорт. Дійсно, у нас, от ми особливо відслідковуємо експорт агропродукції, як головного нашого товару експортного, і він вже в тонажі перевищив всі показники воєнного часу. І вже змагається з показниками довоєнного часу. Це, звичайно, позитивний фактор. Також я додам, що все ж таки перевезення вантажним транспортом – це були в кращі часи там, за останні роки там, до 15%, тобто це вагома частина, але це не та частина, яка є абсолютно вирішальна.
Ну і плюс варто зазначити, що Валентин трошки говорив про те, що Євросоюз звернув не туди в субсидіювання, і це от важлива частина. Можна я тільки задам одне питання? Тому що всі говорять, що наш експорт через Польщу і інші країни, він 10-15% в залежності від місяця, але це в тонажі. А в грошовому еквіваленті він трохи вищий. В грошовому він приблизно такий самий. У нас статистика є тільки та, що опублікована митною службою. Вона є поки за січень. За січень Польща залишається другою країною, але Китай відривається через ці дії. Доля Китаю, Китай має більшу вагу і в імпорті, і в експорті, в міжнародній торгівлі через такі дії. В Польщі, хоч вони і стоять на українському кордоні, в мене немає враження, що вони дійсно борються з Україною. Я не впевнений, що вони розуміють економічну картину Польщі і роль України в ній. Ні, вони борються за свої вибори місцеві, які в них в квітні. 7 квітня. Подивимося, чи цю гіпотезу ми зможемо перевірити 8 квітня чи 9, коли будуть результати, чи будуть якісь зміни, чи зникнуть раптово ці протестувальники, і тоді ми її підтвердимо або не підтвердимо. Пане Володимире, так власне, якщо говорити про Україну, Бог з ним, з польсько-українським кордоном, але якщо говорити в цілому про наш експорт, я скажу таку шляхи. Доволі в експортному середовищі, в експортному і в експертному, і в людей, які цікавляться економікою, банальна річ, а для людей не дуже чомусь, вони через те, що є такий об'єктивний факт, що люди слідкували за те, що відбувається на сухопутних там боях, так? Є факт перемоги 23-го року, це зерновий коридор, який ми змогли зараз контролювати. Звісно, ціна в українських портах зерна того ж самого дешевше, ніж в тому там, єгипетському порті чи турецькому порті, тому що ціна вища за логістику, ніж вона була до широкомасштабної ситуації, тому що так звані навіть зарплати тим, хто в логістику бере участь, більше, тому що ризики більше. Так? От, трошки нам важче. Але це точно легше, ніж було тоді, коли працювали ці всі начебто гуманітарні коридори, інші, коли з нас збирали додаткові гроші. Так? От, тому моя думка така, що в принципі, чи Україна виборола можливість далі розвивати свій експорт і свою економіку. І нарешті, до речі, я вас тут підтримую. От, тут є така тема, треба її конкретно визначити. Це оце прокляття 200 мільярдів ВВП доларів України. Mm-hmm. Да? От ми третій раз ми можемо зараз підійти і нарешті показати Росії, що ми зможемо перевалити його. Тому що кожен раз нас зупиняли. Ми майже підійшли до цієї позначки, і нас постійно зупиняли. То світова криза, то безпосередньо вторгнення гібридне раз, вторгнення вже гібридно і одразу ж тоді воно було і відкрите, то і широкомасштабне два. Так? Тому в мене зараз мене тут наліплять на мене ще оптиміст ходячий, да? Але факт в тому, що за допомогою і в першу чергу сил оборони, і наших союзників, друзів, а в першу чергу я хочу відзначити британців, а також їх таких постійних друзів по цій справі скандинавські країни, і на сьогодні нарешті Німеччина все включається, на диво, але добре, коли те, що ти не очікуєш, це позитивно, так? Є можливості далі цей коридор зберігати. І доволі високі. В цьому коридорі нам дійсно дуже допомогли британці своєю готовністю надавати перестрахування. І це перестрахування, в якому вони нас підтримали і підтримали їхні компанії страхові, воно відіграє дуже суттєву роль. І навіть зараз такі міжнародні фінансові організації, як EBRD, вони надають додаткові кошти для того, щоб розширити можливості по страхуванню. Це для нас дуже суттєво, тому що це може зменшити вартість транспорту і логістики. То якщо б не британці, то, напевно, ми б зараз з вами не говорили про успіхи цього нового морського коридору. Ну, нашим також треба дати належне, бо вони брали на себе ризик. Я пам'ятаю, як це було для них нелегко виділяти кошти для того, щоб ця страховка запрацювала. Тому що від нас це також вимагалося. Пані Олено, ви, до речі, у себе в Фейсбуці, ви вже згадували про аграріїв, так? Ви написали про те, що, зацитую, наші аграрії готові змінюватися та фокусуватися на продукції, яка насправді затребувана в ЄС і не конкурує з їхніми виробниками. Про що конкретно ви говорите і чи можете стати оцим планом Б для нас, щоб не залежати від настроїв, навіть я скажу не польських, а європейських фермерів і європейських політиків в тому числі? Ну, якщо ми
тільки починаємо замислюватись над тим, як конкурувати на ринках, то європейці замислились над цим трошки раніше. В них падіння економіки, воно суттєве після того, як вони позбулися можливості користуватися російським дешевим газом. І взагалі протекціонізм, який вони використовували на своєму внутрішньому ринку, зараз грає трохи проти них. І ситуація з Німеччиною той ж самий, і їхні показники по минулому року, вони показали, що їм потрібно щось робити. На рівні ЄС вони вирішили, що їм потрібно проаналізувати, де вони з точки зору конкуренції, з точки зору того, як в них розвивається внутрішній ринок. І два колишніх італійських прем'єри, кожен пише свій звіт. Один по конкуренції, а другий по внутрішньому ринку, що їм треба змінювати. Але поки вони пишуть ці звіти, була проведена ще доволі ґрунтовна робота, в якій брали участь там понад 800 експертів-спеціалістів з різних галузей. І вони видали наприкінці минулого року стратегію відкритої автономії, в якій вони визначили свої слабкі сторони і для себе прийняли, що їхня залежність від Китаю, від Бразилії, від інших недружних країн робить їх більш слабкими. І крім того, вони там чітко зафіксували, чого їм не вистачає. І по аграрці, по сільському господарству в цілому, вони додали цілий перелік, наприклад, їм не вистачає кормів, протеїнів, їм не вистачає сої, соєвих бобів, ну і там так далі. Це я просто привожу як приклад того, що там, зокрема, є. Тобто є цей перелік, а є ще внутрішні ринки там кожної із країн. Розуміння того, що відбувається на цих ринках, воно також дуже важливе. Наприклад, французькі кондитери дуже з великим задоволенням закуповують український цукор. Хоча при цьому аграрії французькі скаржаться на те, що український цукор складає їм конкуренцію. Зважаючи на те, що ми вже розуміємо, що ми стаємо або прагнемо стати частиною ЄС, нам треба переорієнтовуватись і дивитися на ті ніші, які відкриваються. Та ж сама Голландія, вона досягла свого піку виробництва. Вони не можуть більше зростати в виробництві сільського господарської продукції. Вони можуть тільки масштабуватися. У нас, мені здається, прекрасні умови для того, щоб вони масштабувалися сюди. Нам потрібні нові культури, нові технології, нові, взагалі, ідеї по переробці. Все те, що ми могли би в них взяти. Звичайно, що це буде ставити перед нашими аграріями питання необхідності зміни підходу до культур, підготовки агрономів, які можуть займатися цими культурами. Ну і взагалі, от я недавно бачила, один з моїх знайомих показував мені, як вони підходять до питання внесення добрив до вирощування своїх сільськогосподарських культур через satellite images, тобто через супутникові знімки, вони дивляться, де треба вносити добрива, і вже не вносять їх отак, просто, тому що їх в нас багато, а вже точково. Це економія дуже велика по коштам, які вони використовують на добрива. Це інший підхід до вирощування культур, і взагалі через ці знімки вони роблять аналіз почв і розуміють, скільки вологі, скільки чого і що потрібно. Це новий технологічний підхід до вирощування культур. Це ж аграрно-космічні сили, так? Так. Уявляєте? Да, у нас є сили дронів, нещодавно зробили, тепер треба аграрно-космічні. Насправді, ще у 2021 році українські дрони, вони були прямо в світовому топі щодо саме в агрогалузі. І, до речі, ті же стратегії європейські, вони визнають, що вони в виробництві дронів пасуть задніх, і що без того, що вони адресують це питання, і в них буде там можливість там або виробляти, або з кимось виробляти, в них це буде велика проблема. Так само, як, наприклад, і дата-центри.
де зберігаються дані. І ситуація з хуситами і Фейсбуком, і втратою можливості використання своїх хмарних технологій, вона відразу їх поставила перед фактом, що вони вразливі. Речі, дуже ремарка з приводу дронів. У нас, на жаль, є часто ці економічні популісти, які кажуть, давайте візьмемо метал весь Метінвеста і цього, і Лакшмітала, і зробимо голки, і всьому світу продамо голки. Да? Задача – це на тих ресурсах, які ти продаєш, формувати капітал і інвестувати його туди, що хоче світ. Uh-huh. І оці дрони – це приклад. Не треба робити, якщо світ їсть макарони з твердих сортів, не треба лізти в макарони своїм зерном. Треба ці гроші, які ти заробив на зерні, інвестувати туди, де от ніша з'являється. Uh-huh. І оце дуже, і треба створити умови під це. А коли починають виходять, до речі, Свириденко почала це в цю гру теж грати після Меліна. Теж там вона щось придумала, щось ми там зараз будемо чи випікати. Ну, коротше, в неї теж була проблема, вона що додана вартість, так створюється от так, да, от прийшов. Ну, у нас це процес ідей. Ви ж пам'ятаєте, що у нас багато років був важливий елемент експорту це насіння соняшника. У нас зараз насіння соняшнику експортується там в 20 разів менше, ніж соняшниковий олій. Тобто в цій конкретній галузі ми це змогли. Можливо, ми це зможемо так. І в іншій галузі. Ні, ну принаймні запит від аграріїв є в на це. І це дійсно, ну от ми зустрічалися, і я розуміла, що вони би і хотіли хотіли би щось інше вирощувати, але в них немає доступу до інформації і немає досвіду, як це вирощувати. В той же час я була в Нідерландах, ну, можливо, 2 тижні тому, і на панелі, на якій я виступала, був нідерландський фермер, який 20 років працює в Україні. По нідерландським підходам він багатій, бо в нього 2000 корів, ще гектари і гектари землі, бо вони там, у них там дуже вузька спеціалізація, а у нас все навколо. І розуміння того, що в нас є куди розвиватися, в них є. В них є острах навіть не війни. А от того, що там можуть бути якісь репресії правоохоронних органів. Тобто це їх найбільше стримують. Але в той же час оцей Ukraine Facility, про який ви згадували на початку, він їм надає такий чинник впливу. Тому що вони розуміють, що ці кошти, навіть які закладаються там на страхування від політичних ризиків, дасть їм можливість більш вільно використовувати свій капітал. Так, про Ukraine Facility ми ще обов'язково поговоримо, але перед цим хочу говорити не менш важливу тему – це зовнішня допомога. Так, коли ми говоримо про сучасну українську економіку, то це якби один із головних факторів. От, зокрема, до речі, за даними Центру економічної стратегії, за лютий 2024 року іноземне фінансування продовжує бути значно нижчим, ніж необхідно для покриття фінансових потреб державного бюджету. В лютому, зокрема, ми отримали від міжнародних партнерів 0,8 мільярда доларів. Так, в рамках цього перехідного, до речі, фінансування Ukraine Facility, про яке ми ще поговоримо, там вже Денис Шмигаль, наш прем'єр-міністр, сказав про те, що ми отримали нібито 4,5 мільярди, вже по факту отримали, і в квітні ще буде 1,5 мільярда євро. Але менше з тим, від цього це не скасовує головного питання, чи готова Україна взагалі існувати без, теоретично, да, без західної допомоги, без грошей наших, так мовити, донорів. І що нам робити для того, щоб мінімізувати все-таки цю залежність, називаємо це так. Пане Володимире, давайте з вас. Я думаю, що у нас немає шляху мінімізувати цю залежність. Якщо припиняється міжнародна допомога завтра, раптом всі країни нам почали відмовляти, у нас є декілька місяців просидіти на резервах з розумінням, що ми не зможемо збалансувати економіку. І це прям сценарій, який я навіть не хочу озвучувати. Тому наше завдання прогнозувати таку допомогу на місяці вперед. Механізм, про який ви казали, він достатньо складний. Тобто, якщо ви спитаєте, це добре для України, що ми його підписали, чи погано, то правильна відповідь на це питання – це виявиться.
через деякий час, коли ми будемо розуміти, яке фінансування буде за цим механізмом, бо воно залежить від дуже багатьох факторів, і це там прописано, і важко спрогнозувати, яке буде фінансування, особливо чим далі, тим важче прогнозувати. Наше завдання, знов таки, коли ми кажемо, що буде, якщо припинить, це ми, якщо ми зовнішню систему оцінюємо. Ми ж всі громадяни України, гравці цієї системи. І багато з нас можуть зробити якісь речі, хоча б маленькі, для того, щоб пришвидшити цю допомогу або адвокацію, або розробкою документів, або впровадженням реформ. Дуже багато є способів, як можна допомогти такої ймовірності, таке фінансування збільшувати. Ну, тут ми говоримо про гроші на проїдання. І проїдання ми завжди добре робимо. Да. Ми вміємо проїдати гроші і вміємо неефективно використовувати гроші. Те, що нам дійсно потрібно зробити внутрішню ревізію того, де ми можемо зменшити неефективність роботи певних державних компаній, політик державних по відношенню до цих компаній, там припинити використовувати Енергоатом, я просто чорну діру, або більш ефективно використовувати гроші з енергоносіїв. Тобто все це просто відкладається, бо воно не актуальне. В тому ж самому проєкті плану по Ukraine Facility написано, що Україна повернеться до питання розгляду, перегляду, плану перегляду тарифів на електричну енергію після завершення військового стану або в четвертому кварталі 2026 року. Про тарифи ми ще поговоримо окремо. Я б тут трошки контекст, який би вказав, з приводу міжнародної допомоги. Дивіться, на сьогодні є таке питання, чи дозволить Захід домінувати над собою, і чи дозволить він країнам, які визначили себе як авторитарні, перекроювати всю торгівельну і геополітичну структуру так, як їм хочеться. Якщо вони зливаються і дозволяють, то, звісно, тобто допомоги Україні не може бути, да, що Захід зберігається в тому силі, який він є, і не допомагає Україні. Все, питання України на сьогодні – це, по суті, питання існування Заходу, як мінімум паритетний, який зараз війде в паритетний конфронтацію певну, я не кажу прям військово, да, але точно це вже торгівельна буде конфронтація, економічна, політична. Якщо ти хочеш виживати і не хочеш, щоб над тобою домінували, ти маєш бути готовий до того, щоб, по суті, боротися за свої можливості. Якщо Захід не готовий боротися за ці можливості, то допомоги нам не буде. От таке настільки питання. Дуже неоднорідний. Це звісно, тому що є, наприклад, найбільше на сьогодні, я бачу, приводу міжнародної допомоги, це проблема яка? Це в команді Трампа є люди, які хочуть домовитися з Московією для того, щоб комфортніше воювати з Китаєм. Це зараз от найголовніший трек, наша проблема, яка є. Якщо, в принципі, в Європі, да, там є країни, як Словаччина, Угорщина, які не мають там балочки в колесах, ну це таке, це вже, знаєте, ти їх звикаєш до мерехтіння, але загалом ти якось не маєш існувати. Да? От. То Європа, в принципі, вона розгортається в позитивну сторону нашу, і в допомогу, і вони зараз шукають план, якщо там, наприклад, довго Америка не буде допомагати, використати частково, скоріше за все, резерви Норвегії, яка заробила дуже багато грошей на нафтодоларах. Так? В принципі, є такі сценарії, але поки що все ж таки намагаються Америку так чи інакше довести до тями, щоб вона щось допомагала. Тому моя думка така, що допомога буде, якщо Захід хоче боротися. Як я бачу, дивна на мене ситуація, роки ще три назад, я би не повірив, що Америка з Європою поміняються місцями. Для мене, ну, але бачите, життя приносить нам різні сюрпризи. От. І мене думка така, що в принципі Захід вимушений буде боротися, і це є розуміння все більше у них. Мені здається, останні три місяці є нарешті розуміння в елітах Заходу в більшості, що на носу і пряма військова конфронтація. От, можливо, в гібридному варіанті, можливо, в прямому варіанті. Тому з огляду на це, я би сприймав би оці тимчасові прогалини в допомоги від деяких західних суб'єктів, знову таки, як явище тимчасове, ніж стратегічне. На мій погляд, допомога буде зменшуватися. Принаймні, в цьому році її буде значно менше, ніж ми би хотіли. Норвегія просто для нас зараз найбільш приваблива, тому що вона не обмежена всіми правилами Євросоюзу, вона не є членом Євросоюзу, тому в них трохи легше з питанням прийняття рішень. Їм не треба з іншими консультуватися і проводити дебати серед юристів 27 країн щодо того, як трактувати статтю 41. І разом з тим вони розуміють загрози Московії. Хорошо.
у Рубесі. Тому тут дійсно є можливість, але у нас немає посла в Норвегії. Це так просто ремарочка, тому що все це треба комунікувати не з Києва, а все рівно ця робота, вона має бути і на верхньому рівні, і на середньому рівні, і на рівні всіх мурашечок, які мають бігати по кабінетикам, розносити якісь папірці, з усіма зустрічатися і будувати цю позицію поступово. Ми вже згадували про Ukraine Facility. Хто ще не знає з наших глядачів, це програма фінансової підтримки Європейського Союзу. Протягом 2024-2027 років ми маємо отримати 50 мільярдів. Вони будуть спрямовані на фінансування державного бюджету, стимулювання інвестицій, а також технічну підтримку в реалізації програм. І інвестиції. Так, це от я просто ми зараз окремо саме про інвестиції, мене буде питання. Перше, у нас, до речі, про Свердинку згадували. Вона для колонки Ліганет написала таку думку щодо цього документу, що ми отримали інструмент, який зробить нашу економічну політику стабільнішою та більш послідовною, а стабільність, в свою чергу, це вклад у залучення інвестицій. Адже саме стабільність – один з головних аргументів під час ухвалення інвесторами рішення, чи варто заходити на український ринок. Прям ледве стримує, щоб не заспівати «Алілуя». Так раз моє питання було в тому, чи ви, шановні гості, погоджуєтеся, тому що з одного боку ми ж пам'ятаємо, що навіть цю програму Ukraine Facility, наскільки розумію, за даними Financial Times на вимогу Угорщини будуть переглядати щороку. Це перше. Ну не зовсім. Ну ніби я так розумію, вони знайшли якісь момент. Ну давайте я тоді розкажу по суті самого документу, тому що я дуже люблю, хтось казав, хтось написав, а в перше джерело все рівно треба звертатися. Перше джерело було затверджено тільки наприкінці лютого. Це європейська регуляція, яка визначає, як працює цей механізм. Визначає три так званих пілара, по яким відбувається фінансування. І визначає те, як іде оцінка прогресу і як від цього залежить фінансування. Ще є додаткові фінансові договори і домовленості, які підписуються сторонами щодо трансферів грошей. Що стосується перегляду, то дійсно кожного року йде аналіз того, наскільки цілі плану, які Україна розробляє, затверджує і подає Європейському Союзу на фактично контрасигнацію, тобто на додаткове затвердження, що під це вони виділяють гроші, воно може бути, але дуже маленьке. Вся система фінансування на ці 4 роки, вона вже прописана. Тому Орбан, не Орбан, на це ніяк не впливає. На це впливає тільки виключно наша здатність а виконувати те, що ми на себе взяли, а ми взяли на себе, ну, принаймні, в проєкті плану. Ну, зовсім мало, скажімо так. Вважаєте, що можна було більш амбітно? Це в наших інтересах, щоб зробити нашу економіку сильнішою? Ну, я вважаю, що так, але моя точка зору не є популярною. Нам таке і треба, непопулярні думки. По-друге, там є цілі, на які, ця табличка в самому кінці, до неї взагалі ніхто не доходить. Бо дрібним, там 300, дрібним шрифтом. Бо там 300 зрештою сторінок. Майже 400. Да. І от там от в цій табличці написано основні цілі на інвестування. Великими гарними буквами, так? Ні, так, щоб от ніхто не бачив. Вони також дуже є специфічними, тому що у нас там є прерогатива виключно державним підприємствам, а я також розділяю непопулярну думку щодо того, що держава не є ефективним менеджером і не має займатися економікою, особливо в якихось критичних галузях. Це популярно, мені здається думка. Вона останнім часом нарешті стала популярною. Да. Бо це ж економічна практика, теорія, що гривня інвестована приватним капіталом і державним капіталом, приватний зробить більше завжди, тому що там набагато більше зацікавленості. Тому, якщо ми говоримо про державний сектор економіки, це точно не більше половини банківської сфери має бути в руках держави. Так. Питання, продамо ми нарешті цей Сенсбанк чи ні? Ну там проблема, звісно, як його відчужували, але все ж таки, це треба довести до пуття нарешті цю ситуацію. Тобто думка в цілому популярна, але якщо брати вашу дійсно непопулярну думку, що ми небагато на себе взяли, популярна думка, що ми взяли на себе багато. І це буде проявлятися, коли ми почнемо наближатися до зриву дедлайну. Лана каже мало. А дедлайн? Знаєте, коли перші дедлайни? Ні, я навпаки теж поводжу. Більше реформ. Перший квартал. Тобто
ваш дедлайн через 2 тижні. Та вони там все вже понаписували, все, що вже зроблено. Треба ще натиснути кнопку. Я просто хочу додати, що тут от є моя непопулярна думка, ґрунтується на непопулярному звіті Міжнародної фінансової організації, яка проаналізувала, що треба зробити для того, щоб приватні інвестиції прийшли в Україну. І вони написали наприкінці минулого року такий репорт, там де також не дуже амбіційно, але чітко написано, що оце заважає тому, щоб прийшов приватний капітал. Він, якщо це не буде зроблено, там інвестиції, які прийдуть в Україну, складають отакий відсоток, а якщо це буде зроблено, що ми написали, то отакий відсоток. І в моєму розумінні, якщо IFIs пишуть, що вам треба оце зробіть і отримаєте фінансування, то цим шляхом і варто йти, принаймні брати його до уваги. А мій попередній аналіз 300 з гаком сторінок засвідчив, що там не проглядається ця позиція. Це перше. А друге, чому важливий цей компонент, другий пілер по інвестиціям? Що так, ми не боролися за нього, за його збільшення, тому що нам треба більше на проїдання. Але навіть ці 7 мільярдів на 4 роки, які там передбачені, вони дають можливість їх збільшити за рахунок приватних інвестицій до 30. Так. Тому що це масштабується. І тому дуже важливо було б, щоб ці інвестиції пішли в приватний сектор. І підтримували приватний сектор на те, щоб заходити в Україну. Тому що це дає мультиплікацію, тобто збільшення додатково. Я ще розумію, що цей документ він же може бути підкоригований, тому що буде ще засідання комітету чи країн ЄС, чи щось таке. Я дуже сумніваюся, хоча дуже розраховую, тому що, наприклад, в моєму улюбленому секторі енергетики там написано, що основна інвестиція має бути зроблена в будівництво 2 атомних реакторів. Я не проти атомних реакторів, відразу кажу. Просто я розумію, що будівництво атомних реакторів на прикладі Сполученого Королівства, тобто Великої Британії, займає навіть не 10 років. Вони будують реактори, які вони почали в 2016 році, вони їх планують завершити в 2029. Знаєте, яка вартість? Бюджетна вартість, яка закладалася на 2 реактори, 18 мільярдів. А по факту вона становить, не смійтеся, 46. Тобто, ми зараз говоримо про 7 мільярдів, які нам виділяються на інвестиції на 4 роки, і збираємося ці інвестиції, фактично, закопати в землю і через 4 роки нічого не отримати. Дивіться, про системну проблему в Україні. У нас дуже багато напрямків, де немає ходу приватному капіталу. Від освіти до енергетики. Багато де. Наприклад, ввести нарешті гроші за школярем чи гроші за студентом. Запустити нарешті життя в українську освіту. І приватну теж капітал запустити туди. В чому проблема? Держава виконує функцію доступу до освіти? Виконує. Нехай починають конкурувати. Ні, у нас роздута кількість університетів, всі державні, і починається. Те ж саме по... От ви добре сказали. Тому що це савок. І мало хто каже, ви кажете оцю проблему, яку теж мало. Я теж продовжу вашу думку, про те, що я теж часто кажу, що непопулярний. І ви це, до речі, перше сьогодні сказали. З приводу українського енергоатома. Там, якщо капнуть, там така рента просто, страшніша просто, корупція така і незрозуміння, що там відбувається. Та ви що, ми його зараз корпоратизували, це очистить його від всіх проблем. Таких напрямків, вже про відсутність ринку електроенергії, ми вже майже нічого не кажемо. Хоча для мене немає розуміння, знову таки, от я можу платити ринкову ціну за електроенергію. Чому мені її покривають додатково? Навіщо? Чого я плачу менше, ніж ринкова ціна? Я не розумію цього. І я не розумію цього. Добре, люди не можуть платити адресна субсидія, але не така, як ви... Це, слава Богу, що ввели в 2014-2016 році адресні субсидії, але треба її вдосконалювати, щоб вона ще була мотиваційна до зменшення витрат. Так? Але чому не завести знову-таки субсидійний принцип до хоч би так, електроенергії, і запустити ринок електроенергії? Але це запустить не тільки ринок електроенергії, це запустить ще і ринок енергоефективності, що люди почнуть по-іншому відноситися до того, як вони споживають. Безумовно. А це запустить додаткову економіку в країні, бо воно все взаємопов'язане. А ми тримаємося за статус-кво і кажемо, ні, ми так захищаємо людей. Люди
дійсно отримують зараз можливість сплачувати мало. І це, мабуть, приємно, але це не запустить економіку. І мова не йде про те, щоб для всіх ввести високі тарифи. А давайте про загрозу демократії в цьому випадку. Якщо ми йдемо шляхом роздуття державних підприємств з відносними результатами в корпоративній культурі, так? То наскільки це дає спокусу безпосередньо владній структурі контролювати всі процеси в країні? Теж. Я взагалі вважаю, що це основний ризик корупції і основна причина корупції – те, що в нас так роздутий державний сектор. У нас в енергетиці 80% належить державі. До речі, про приватний сектор, якщо ми торкнулися. Очевидно, що від його розвитку залежить власне розвиток української економіки. Він має бути драйвером. І яку ви тут бачите модель, що нам треба змінювати, да, в відносинах держави і приватного сектору, особливо на тлі цих заяв бізнесу про тиск, про створення якихось рад при президенті з питань підприємництва? Алілуя, да, пані Лана хоче сказати. А ця рада – це про на манеже не ті ж, да? Тобто друзі одного кола прийшли і… Дивіться. З максимальним соціальним капіталом. Так, але я от тут буду теж сперечатися. Я неоднозначно ставлюся до цієї ситуації, що ставилося з паном Мазепою. Так? Мені здається питання, от окей, прийшла нереформована ДБР, а ДБР у нас нереформована, да, це слідчі, які були колись слідчими десятиліттями, і ясно, що з такими слідчими корпоративна культура в органі буде не дуже якісна. Да? Це нереформована патрульна служба, де заново всіх взяли, да, запустили цінності, принципи, і воно нарешті стало відмінним від колишнього ДАІ, так, слава Богу. А якщо б за Мазепою прийшла би реформована ДБР, а вона до нього могла б прийти, том-то й прикол. Чому бізнес не грає, не апелює, каже, окей, у нас вчора були проблеми, давайте домовимося, з якого моменту, але давайте грати всі разом в правову державу. Але бізнес часто не хоче грати. Ви зараз про земельну амністію. Так, про земельну амністію. Чому вони про це не говорять? До речі, що до Мазепи. До нього підходили організації, які займаються реформою питання кадастру і іншого раніше, ще до цих ситуацій. Він з ними так і сказав, та ні, в мене інший інтерес. Розумієте? Я просто хочу і цю частину розповісти. Тому що коли починають розказувати, що бідний бізнес ущемляють, звісно, у нас погана ситуація з бізнесом. Але і бізнес нарешті має брати відповідальність. І він просто яким, за що він бореться? Він бореться далі за ексклюзивні умови. Зайти знову таки з одним і тим же, зайти в раду при президенті. А може ми будемо формувати умови якраз рівних можливостей для середнього і великого бізнесу, для того, щоб справді тут запустилась конкуренція? Я скажу, чому злетів кейс Мазепи. Не тому, що до нього прийшла нереформована структура або реформована. Ми ж не кажемо, що не треба було приходити або треба було приходити. Ми кажемо, що якщо ви прийшли, у вас є запит, у вас є підозра, що там вчинено злочин 10 років назад, ну, ви маєте запитати документи, пояснити, ви не маєте робити раптові обшуки по справі, яка 10 років не рухалась. Ви не маєте встановлювати непропорційні суми застав. І це очевидно. Апеляційний суд, коли зробив заставу відповідно до суті справи, ситуація почала вгамовуватись. Тобто є ознаки того, що ситуація масово, це не єдиний випадок, є випадки, коли ситуації спеціально робляться для того, щоб люди намагалися вирішувати неформальними засобами. Оце вірна ознака, що пішло не туди. Ми не кажемо, що треба приходити або не треба. Я погоджуюся, що не можна казати, не треба приходити. Це ж тому, що інституції не працюють. Інституції не працюють, так. Інституції не працюють, ручне керування, так зручніше, так зрозуміліше. Так, а проблема в тому, що коли я стою до влади, бо маю політика лояльного, я ж не рухаю реформу інституції, бо мені гарно, я собі пішов на водосховище і зробив, що мені треба. Всі. Ну, розумієте, виходить, що і бізнес тут красивий, і влада нічого не хоче змінювати. А хто ж буде про загальні правові умови говорити? Мене просто, ми ініціатива про, знаєте, громадянську відповідальність. І про формування саме країни, де є можливості саме розвитку бізнесу. Ну, коли ви починаєте захищати свої ексклюзивні гавані, а потім до вас прилітає, і починається оця розмова, да, дві крайнощі. Або ідеальний бізнес, або ідеальна держава. Ну, ми ж громадяни, давайте ми всі перейдемо знову в роль громадян, і в цьому форматі будемо шукати умови для того, щоб розвивалися. Це як в шлюбі. Ну, наприклад. Ну, наприклад, да. Ми ж подружжя перше, а не чоловік. Я питав вас про модель. От, все. Тому я кажу, що мені трошки треба в РАКС. Треба йти в РАКС. Просто у нас ця тема буде, да, окремо. Про РАКС, так. Про РАКС ні. Просто кажу, що треба демографічна статтею. Справді думати над тим, аби формувати ці правові умови відкриті. І це питання, якщо ми будемо знову говорити про те, що
винна, там винен конкретний чиновник. Там, безумовно, у нас чиновники не ідеальні, і треба там робити реформи, інше. Але не можна лише в якусь в одну групу запіхивати всю відповідальність, звинувачувати у всьому, і особливо там чиновника. Хто такий чиновник? Та він не впливає на стратегічні речі. Йому, ну, по суті, він як громадянин може піти проголосувати за партію, яка пропонує стратегічні речі. Але він сам за стратегічні речі не формує. Він їх виконує просто на своєму рівні, і все. Ну, мені здається, взагалі, що у нас зараз з стратегічними речами трошки навіть важче, ніж було. У нас все сьогодні на завтра, а далі розберемось. Або само розсосеться. Давайте всі подякуємо ще раз. Ми вже тут почали традиційно. Подякуємо ще раз британцям за багато стратегічних речей, які вони, слава Богу, вміють доносити. От. Навіть таким людям різним. Так, я просто хочу додати про Ukraine Facility, чому вона важлива. Тому що це не просто 4 роки. А насправді вже влітку в цьому році почнеться формування бюджету ЄС на наступний 7-річний період. І всі країни, включно з Україною в цей раз, будуть подавати свої вже пропозиції на те, що нам потрібно на 7 років, починаючи там з 27-го року. І не тільки це буде по грошам, а це і буде те, як яким чином ми будемо реформуватися. Тому якщо зараз там бізнес і громадянське суспільство і всі не будуть думати про те, як вони будуть жити далі, а це стосується стратегії, то ми знову отримуємо там максимум 52 мільярди, при тому, що наша потреба може бути набагато більшою, але ми просто не зможемо її обґрунтувати. Тому стратегічні думки, вони важливі навіть незважаючи на обстріли і війну. І це те, чим мають займатися не тільки в уряді. А як ви думаєте, нам дадуть шанс проїсти ці 50 мільярдів? Чи все-таки тут ці індикатори, які квартальні, ну, ми їх, якщо не виконаємо, то дійсно ми гроші не побачимо? Ми будемо під моніторингом. До нас дійсно будуть ставитися м'якше, ніж ставляться до країн-членів, у яких немає війни. І це прописано в самому документі, що з огляду на військові дії там можуть бути певні складності з реалізацією тих чи інших заходів плану. Але при цьому це не означає, що будуть закривати очі повністю. І моніторинг, він буде не жорстким. І я сподіваюся, що 50 мільярдів нам не дадуть просто проїсти, що ми все рівно будемо проводити потрібні реформи. Я не є адептом програми, яку представив Мінфін щодо реформи оподаткування, або як вона, державних... Але сподіваюся, що це якось воно буде все ж таки модернізовано. В крайність, яку буде не тільки модернізовано доходи, але і ефективність використання ресурсів, які в нас є, той же самий енергоатом. Так, щодо доходів. Є в мене слабкість, я люблю вас цитувати, пані Лано. Ще одна ваша цитата, вона з попередньої нашої зустрічі в форматі Лікаток. Хто не побачив, тут десь буде зараз посилання, обов'язково подивіться. Зараз ми хочемо жити в ЄС, але сплачувати рахунки так, як ми платили в 90-х при дешевому газі. Ну, я ж обіцяв вам про тарифи поговорити, власне, ця тема. У зв'язку з цим у нас є питання від наших підписників. Тут я вже дозволю зацитувати нашого підписника. Чи поточний економічний стан змусить скасувати нарешті тарифний соціалізм, чи популізм переможе за будь-яких обставин? Справа в тому, що цей соціалізм, він живе в головах не тільки пересічних громадян. Для того, щоб мислити по-іншому, треба зрозуміти системи і можливості того, як можна змінити це все. Будь-які зміни, вони дуже болючі. І перш за все, це втрата речагів впливу. Ну, тут вже питання до того, наскільки еліти будуть готові до втрати речагів впливу. А якщо, наприклад, я використовую тариф для фізиків, з газом так робили, я впевнений, що зараз електроенергію, для того, щоб продавати його на ринок поза тим, що це був електроенергія направлена на фізиків, так? Ви розумієте, про що мова, так? Мова про те, що дотаційний ресурс штовхають на загальний ринок, де високі ціни, і тим самим формувати собі знову-таки ренту. Це людям просто треба пояснювати, що оці всі постсовєтські штучки,
руйнують державу. Ви кажете потім, коли чому у нас політики крадуть, а тому що вони зрощені суб'єктами, які безпосередньо постійно формують ренту і проплачують її. От питання в тому, як ці ренти позакривати. І чому ми знову таки, я навіть, якщо брати другу причину, чому ми всі тут за ринок, так, за прозорий ринок, це ефективніше, а друге, це рятує демократію, як явище. Тому що в випадку легше контролювати ринкових суб'єктів і формувати вже якийсь там закон про лобізм, ще ж там можна там цей, ніж формувати оці темні клоаки в відсутності субсидії, коли все в загальності повністю дотується, існує два ринки. Оцей от ринок копійчатих цін на на енергоресурси і серйозних цін, коли ми кажемо про юридичний і бізнесовий сектор. Так? От. Або коли ми кажемо, що в нас повністю є державна корпорація, начебто як вже корпорація, яка насправді не зовсім корпорація Енергоатом. Так? Там, де велике питання, що там відбувається. От. Тому, там вже Енергоатом просто ікається, напевно. Ні, просто треба знову такі... Ні, ну уряд насправді дав вже відповідь на це в тому проєкті плану, який вони надіслали зараз європейцям. Вони там написали 26-й рік. 26-й рік буде тільки план, як відмовитись від цих тарифів. Ми перестаємо пити, і з алкоголізмом ми кінчаємо через, от все, тоді ми закінчимо. Да? Я впевнена, що ви закінчите на оптимістичній ноті, а я вимушена бігти. Пані Олена, дякую вам, дякую за вашу присутність, за ваш час. Я закінчую цю думку з приводу якраз спроможностей і тих грошей, які нам дала нам на реформи. Насправді питання в тому, чи ми зайдемо як такий тигр європейський новий, який буде зростати активно, даючи можливість капіталу дихати тут в країні. Чи ми зайдемо такі напівреформовані, сповільнені, така буде ще в гіршому стані Румунія, яка там довго розгойдувалась, чи Болгарія, яка там за багатьох причин довго розгойдувалась. Це вже вибір за нами, за нашим суспільством. Звісно, в першу чергу треба вигравати, мати цей консенсус для перемоги і боротьби проти Москви. Бо моя думка, що це довготривала річ. Але чому ж паралельно не створювати умови для того, щоб зростав національний капітал і мав тут можливості? Я не розумію, в чому причина. Чому ми знову таки стагнуємо в тих постсовєтських умовах. І ця програма, до речі, нам дали, тут нам, по суті, дали, я теж закінчу, дві опції. Ви можете існувати, у вас війна, ми розуміємо, ви можете існувати далі в великій кількості державного капіталу з поступово, довго еволюціонуючими корпоративними структурами, або ви можете швидше це зробити і притягнути сюди і гроші в державну структуру, що в ЄС дає, і гроші приватного світового капіталу, на який страхування теж дає Захід. Так? От тут все від нас залежить. Ми вас приймаємо, які ви є, далі ви ще будете всередині нас еволюціонувати, окей, вже рішення прийнято. Але знову-таки, мені хочеться, щоб Україна нарешті використовувала всі можливості, які вона може використовувати, а не знову варитися в тих паттернах постсовєтської страни. Це дуже обурює, тому що ти відчуваєш ті можливості, які втрачаються просто на цьому шляху. Пане Володимире, про тарифи хочете якось відрефлексувати? Про тарифи, звісно, наша успішна майбутня економіка стабільна в мирні часи, вона буде зв'язана з ринковими тарифами. Звісно, люди, які мають бути якісь категорії людей, які отримують пільгові тарифи, але ці люди дійсно потребуватимуть пільг. Ми розуміємо, що коли закінчиться активна фаза війни, одразу економіка не налагодиться і одразу у людей всіх не буде можливості сплачувати тариф. Дійсно, має бути якийсь період, який дозволить людям це компенсувати, але це мають бути саме люди, які потребуватимуть це. Навіть в цьому механізмі субсидій Валентин зазначав, що немає можливості, якщо я хочу повної платити тариф, я не можу це технічно зробити. А люди, які отримують субсидію, знаєте, деякі люди отримують субсидію, тому що басейн в Конча-Заспі дорого дуже нагрівати взимку. Тому вони отримують субсидію. Такого не має бути. І, до речі, я скажу, що процес переходу можна починати. Я чому кажу, що треба починати його хоч мінімальний, але зараз. Тому що ми не знаємо, скільки буде тривати війна. Я от зараз, це економічна програма, але от дві методології є циклічні. Перше, руйнування світової системи безпеки. Скільки часу треба було, щоб сформувалась Вестфальська, сформувалась Віденська, сформувалась Ялтинська. Скільки років? От, допустимо, у нас почала Ялтинська формація після Грузії. Це тільки 10 років пройшло. Ну, добре, 15, 16. А ще років добрих 20, воно ще буде виритися, щоб цей.
А друга методологія – це кризи Московії. Московія от кожні там 70 років постійно в кризах свої формується. От 90-ті роки в них були кризи. На початку 2000-х вони перезібралися, інтегрувалися в світову економіку. Наша задача – вимкнути із світової економіки. До речі, це основна стратегічна задача України. І ударами по НПЗ ми цю задачу потрошку стратегічно виконуємо. Але в них тільки 20 років перезбирання. В них ще добрих 20-30 років є в тому, щоб в цьому конструкті ефективно існувати. У Москві вони на жаль, вони за допомогою ФСБ, оцих всіх муток, вони перезбралися. Да? Все каже про те, що конфлікт з Московією, питання лише, звісно, інтенсивності. Але багато каже про те, але я буду радий помилятися. Я дуже був би радий, якби це перемога 15 травня, щоб воно все сталося. Якби, я тільки за. Чер, я хочу тут помилитися. Але багато що каже про те, що ця війна в тій чи іншій інтенсивності, вона буде довготривалою. А отже, коли нам кажуть, давайте там після війни, тоді давайте взагалі не реформовувати країну і сидіти це. Є у нас люди, які можуть зараз заробляють гроші? Є у нас, так? Багато людей, які заробляють. Їх меншість, можливо, ніж там раніше, але 0% таки є, так? Є люди, які організували бізнес, які, наприклад, експортують. Наприклад, такі послуги експортують. Вони заробляють гроші? Вже трошки менше, але заробляють. У нас є люди, які заробляють. Зараз IT-експорт трошки просів, да? Окей, не тільки айтішники, будь-хто. Всі люди, які ходять на роботу, заробляють. Або щось створили, що, наприклад, на кікстартері залетіло. У нас дотепер є, у нас є люди, які роблять ігри, залітають на заході. Або виробляють, вчора ми виставляли у себе для барбекю в Техасі українського виробництва. Да? Хтось цей заробляє, так? Ці люди можуть платити ринкові тарифи? Треба їм дати таку можливість. Так, і вже можна їх сьогодні дати. Чого ми тягнемо, я не розумію. А у нас скільки ресурсів витрачається на це загальне дотування? Скільки таке буде продовжуватися? Про непопулярні рішення ми ще поговоримо окремо. Але, звичайно, ми торкалися вже теми інвестицій, і, звичайно, тут не можна оминути тему людського капіталу, тому що це взаємозалежні речі. І вже, як згадували в цьому Ukraine Facility, там 7 мільярдів якраз на ці інвестиції. Можна оцінювати по-різному, чи це достатньо, чи недостатньо, але тим не менше це гроші, які ми можемо використовувати. У нас просто нещодавно було інтерв'ю з менеджерами Польського банку розвитку, і вони вже прямо кажуть про те, що є проблема з людьми, і що вони не можуть знайти людей в бригади, які займаються відновленням та відбудовою мостів. Є така проблема, і вони як вихід зараз бачать умовно якось залучати емігрантів. І на вашу думку, наскільки це реальна історія в умовах війни, і що для цього треба зробити? Перше, що приходить в голову, зробити реформи. Або якщо ми, наприклад, ми робимо реформу, тоді виходить, що, можливо, і наші мігранти повернуться, і хай краще вони тоді. Навіть якщо ми зробимо найкращу реформу, у нас завтра чи через рік мостобудівники не з'являться, це дуже специфічний ринок. Можливо, якщо люди не сильно в темі, може здаватися, що люди, які будують дороги і мости, це, можливо, одні ті самі люди. На 80%+ це різні люди з різними навичками, і деякі приватні компанії найбільше в секторі стикнулися саме з цією проблемою, що вони будували дороги, а війна сказала, треба перелаштуватися абсолютно і будувати мости. Щодо трудової міграції в цілому. Якщо ми все будемо робити правильно, у нас роботи буде більше, ніж людського капіталу на відновлення країни. І ми маємо залучати якихось мігрантів. І ми маємо якось задати рамку, як це відбуватиметься. Тому що якщо ми не задамо рамку, і міграція буде стихійною, це точно буде неприйнятною ситуацією. Україна як держава має сказати, нам потрібні люди з такими спеціальностями на такі роботи. І за це, якщо ви раптом не знаєте мови, історії, культури, ми готові вас інтегрувати в це суспільство. Але ми для цього що маємо зробити? Ми маємо, по-перше, переконатися, що внутрішній попит не задовільняється. Навряд чи мігранти поїдуть з третіх країн в Україну під час війни. Це ми скоріше говоримо про довготривалу історію. Поки у нас більш короткострокові задачі. В роботі зараз демографічна стратегія, яка є одним зі 100+ пунктів Ukraine Facility. Строк її прийняття стратегії до 2040 року визначений третім кварталом, поточно 2024 року. І там дуже-дуже багато всього передбачено, там десятки сторінок в проєкті документу. Проте головним чином можна сформулювати, якщо це максимально стиснути. Перше, ми маємо повернути якнайбільше наших громадян. Перша задача. Друга задача – подивитися, кого не вистачає на той обсяг шалених робіт, який країна має зробити, залучити мігрантів з третіх країн і сказати, яких саме. Третє – створити умови для всіх, хто опинився внаслідок перших двох пунктів на території України, щоб вони могли
розвиватися, бути економічно самодостатніми, працювати і останнє, щоб вони робили демографічне заміщення, щоб вони народжували дітей. З цим проблема. Ми зараз... головне питання, як це зробити? Да, я от в матеріалах, які ви готували, були цитати нашого прем'єр-міністра про те, що треба народжувати трьох дітей, і цитату Елли Лібанової, і ви, якщо пам'ятаєте... Вона казала, що я з'їм свої дві докторські дисертації, якщо у нас після війни буде бебі-бум. Тут головне питання, що таке бебі-бум. Якщо ми кажемо про відновлення до норми природнього відтворення 2,1, 2,2 дитини на родину, ми розуміємо, що ми цього не досягнемо. За останні 30 років у нас максимум був в Україні в 2012 році, це 1,53. І це був максимум. І ви бачите, скільки не вистачало. Зараз, знаєте, що Інститут демографії каже на це питання? Ми вам не скажемо, який у нас коефіцієнт, тому що у нас є питання і до числівника в розрахунку цієї дроби, і до знаменника. Тобто, якщо дитина народилася, наприклад, у українських батьків в Німеччині, ми її рахуємо, а якщо батьки в Німеччині, вони збираються повертатися чи не збираються, ми ж не знаємо. Але якщо дуже грубо, то цей коефіцієнт зараз 0,9. І це другий-третій коефіцієнт найнижчий в світі. Найнижче зараз це Південна Корея 0,72. І також співставні показники Гонконг, вже Сінгапур навіть трошки вище, там десь ближче до одиниці цей показник. Тобто показники жахливі. Звичайно, ми не цілимося в природнє відтворення населення, ми цілимося в збільшення народжуваності. А це дуже цікаво. Якщо ви проведете опитування і спитаєте, що вам треба, щоб народити дітей українських жінок, вони вам скажуть, що потрібен мир, потрібна прогнозоване економічне майбутнє, потрібний економічний розвиток, потрібна повага до жінки, потрібна можливість поєднувати батьківство і роботу, і соціальна інфраструктура, садочки, школи, лікарні, все має бути, і тоді будемо більше народжувати. І знаєте що? Вони описали Монако чи Сінгапур, де показники найнижчі в світі. А знаєте, де найвищі показники народжуваності в світі? Де жодна з цих умов не виконується. Нігер, Чад, 6 дітей у одної жінки. Тобто ми бачимо, що навіть ніхто свідомо не обманював. Тобто сприйняття причин і реальні причини – це в даному випадку не просто різні, а абсолютно протилежні речі. І наша задача як громадян – створити спільно державу, в якій хочеться жити, хочеться розвиватися. Бо якщо ми уявимо навіть ситуацію, про яку ми зараз мріємо, що зараз закінчується війна і відкриваються кордони. Ми, звичайно, очікуємо, що громадяни будуть повертатися, принаймні якась їх кількість. Але я хочу сказати, що є ризик, що якась частина поїде за кордон до своїх родин. І їх буде більше. І це невідомо. Це буде залежати. Кожна родина, давайте скажемо очевидні речі, подивиться, хто краще влаштувався. У кого є робота, де краще садочок, де можливість якоїсь інфраструктури є. І якщо в одному випадку вона буде, в іншому ні, то родина буде жити там, де краще. Це очевидно. Причому, якщо економічні умови будуть однакові, якщо виявиться, що товарів та послуг можна придбати однакову кількість і тут, і там, я думаю, що багато обиратиме Україну все ж таки. Європу обиратимуть, коли будуть бачити, яка там перевага є додатково. Наша задача – повертати громадян, і тому, коли я бачу, давайте будемо штрафувати тих, хто там виїжджав, давайте зробимо їм якісь там додаткові там якісь речі від'ємної корисності, це не наша задача. Ми, навпаки, маємо підтримувати з ними зв'язок, казати, що ви наші співгромадяни, і ми вас чекаємо, коли у вас буде перша можливість повернутися. Треба розуміти, що не всі з Києва виїхали. Хто виїхав з Маріуполя, їм нема куди повертатись. І держава має сказати, ось вам житло. Як ви його будете оплачувати? Чи в кредит, чи якась іпотека, чи на умовах зайнятості на певному підприємстві з відбудови ви будете там проживати? Це житло не обов'язково має бути у власності, це має бути індивідуальне житло. Це буде дуже великий виклик, і це теж ми маємо вирішити. Пане Валентине. Ну, ми два питання зараз тут розкриваємо, да? Трудових мігрантів і вже демографію. Якщо по трудовим мігрантам, знаєте, я побачив в інстаграмі мем, коли я провів співбесіду, і мене прийняли на роботу, і попросили оновити дані в ТЦК. І я кажу, до побачення. Да? Ну, це мем. Так? Це дуже теж з приводу того, що це ж інституційні інвестори будуть приходити, їм треба біла робоча сила, так? Офіційно.
А у нас проблема з тим. Ну, нам треба зрозуміти, чи ми формуємо умови юридичні в країні довготривалого захисту країни, чи ми чекаємо виборів і що завтра закінчиться війна. І я думаю, що цей час, що ми чекаємо виборів, завтра закінчиться війна, дуже сильно по нас шкодить. І, зокрема, шкодить по тому, що людям треба повернути реальну правову і економічну реальність. Я закликаю, нарешті, прийміть цей закон про мобілізацію. Це просто, ну, це б'є по всьому просто-напросто в цій країні. Беріть відповідальність і приймайте вже нарешті його. От, це перше. Якщо говорити про міграцію, тут можна, дивіться, по серйозним проєктам можна трудові групи, як там турки заїжджали, ще щось, приїхали, відбудували, поїхали собі. Це не тільки мова про те, щоб сюди мігрантів великі кількості завозити. Це і якщо говорити, що можуть вони в таких важких умовах, доволі фронтирних, приїжджати сюди тимчасово, навіть якщо тут щось буде періодично там якісь обстріли. Да? Це просто збільшення страховки, збільшення там якихось зарплат, ще щось, але це все теж рішається. Знайдеться робоча сила кваліфікована в світі, яка прийде і побудує тут міст, навіть в таких умовах. От з приводу демографії. Мені здається, що дуже, да, коли в суспільстві є відчуття, що треба виживати, а в тих країнах, де ви кажете 6 дітей, там от за допомогою дітей виживають. Вони і працюють там їх, і, ну, да, це як от, якщо ми візьмемо суспільство до 19 століття, чому вони багато народжували? Тому що чим більше в мене дітей, тим більше вірогідність, що моє господарство, воно буде існувати і жити. Тому що я одразу напрягаю, дитинства не було, так? 7-8 років, вперед, давай, роботай, да? І виходить, що гроші, діти – це мій капітал, да? І через те, що я виживаю за допомогою дітей, я і їх і народжую багато, тому що якщо як в мене не буде дітей, я помру, так? От, ясно, що в таких умовах 19-18 століття ми повертатися не будемо. У нас має бути розвинена країна з розвиненими можливостями іншими. Але на рівні суспільства пояснювати, що українська нація знаходиться в стані виживання і робіть свідоме рішення, народжуйте дітей на цих умовах. У нас, от у мене місяць назад народилась донька. Так, ми рішення це з дружиною прийняли. І, можливо, це не останнє рішення подіти над нашою дружиною. Так, і одна з причин теж, тому що справді треба продовжувати рід в цих складних умовах. Можливо, є сенс формувати не тільки соціальну інфраструктурну політику до народжуваності, але й громадянську свідому політику. Я розумію, що це трошки звучить. Я не хочу тут авторитарної якоїсь пропаганди. Не в тому справа. Мені не треба там цих якихось там цих от авторитарних молодіжних тусовок, да, які там робили ці всі країни в 30-х роках. Я не про це. Демократично теж є інструменти, яким чином давати, якби розуміти громадянам один одному, що у нас справді питання, або ми виживаємо, або ми зникаємо. Просто-напросто. От. Але в питаннях ще демографії, крім того, щоб її піднімати, давати цю розуміння, що ми виживаємо, нам треба народжування. Ще треба і говорити не тільки про кількість населення, а й про продуктивність суспільства. В першу чергу, чому Україна виробляє ВВП? Давайте так скажу, є дві такі цікаві країни, завжди даю приклад. Де мало населення, але де виробляється майже все на світі. Особливо одна, так Швеція. Вони от все роблять. От від підводних човнів до атомних станів, ну просто все. Ну вони просто, продуктивність там шалена просто-напросто. До речі, в Ізраїлі висока продуктивність так само. Невелика кількість населення, а роблять багато чого, так? От, давайте думати про те, що добре, лишиться нас 25 мільйонів, ну 20, ну і на 20 не катастрофа, і ми можемо і інтегруватися на Захід. Треба розуміти, що правда, нас крім 20 мільйонів, які тут можуть бути, ще ж 50 мільйонів за кордоном буде. Це все українство, так чи інакше. Так, яке може взаємодіяти. І на цьому, до речі, можна формувати і бізнеси, і інші. До речі, ті, хто виїхав, стає ще й плюс агентами українського національного капіталу. Ми бачимо це по новій пошті. Так, нова пошта може опертися об українців в Польщі чи в Німеччині, стати на ножки, знайти ще додаткових клієнтів, і такий варіант дуже ймовірний, що потім вийти і на німців, і на поляків, і на всіх інших. Тому я би в питаннях демографії став, по-перше, ми маємо нарешті мені здається, нам треба нарешті визнати, що ми фронтирна країна. Все, не буде тут 2007 року. От, якщо він буде, ще раз, я радий помилятися. Ну, але я не бачу можливості, щоб тут буде 2007 рік. Ми в стані, по суті, передової країни Заходу, останнього рубежу Заходу, на який здійснюється тиск, і він буде здійснюватися дуже довго. З огляду на це, давайте визнавати, що таке, і з огляду на це, давайте думати, як ми можемо вижити. Можемо вижити це, посилюючи тут справді продуктивність. А від чого продуктивність посилюється? Це інтеграції в ринки світові, залучення капіталу не тільки фінансового, але й технологічного, і в безпосередньо самі компанії, які мають сюди приходити, як це робити, давайте думати. Давайте думати, як нам галузі економіки роздержавлювати нарешті. Ну, скільки ж можна триматися за ці... Сильно нам допомогло, що у нас Антонова сидів цей козел, який там що натворив, а?
Чи в Моторсіч, там, ну, Моторсіч вже начебто була, але вона не прозоро і не свій час не нормально була приватизована. Да? Воно це таке, теж ті ж самі комуністики в профіль. Да? От. Тому формувати умови збільшення продуктивності в суспільстві, а це реформи, і, зокрема, реформи на конкуренцію, прозорість тут, і залучення можливості іноземного капіталу, от, і іноземних представників. І, до речі, з приводу фермерів, питання, до речі, по можливості хоч би до якоїсь межі, але і можливості мати землю голландцям, французам, італійцям тут. Чому не дати там хоч би до 100 гектар можливості людині тут зробити собі ферму невеличку там з виноградником своїм? Ну в чому проблема, що італійць купить собі 100 гектар? Юлія Володимирівна зараз перегортається. Та, Юлія Володимирівна... А польський фермер як перегортається, який по 2-3 гектари наративи має. Юлії Володимирівни поставили нас на кон виживання, по суті. Ми, от це, що вона експлуатувала це все, це, уявіть собі, це ж по суті вона грала в російське ІПСО. Ви ж подивіться на Путіна, який вийшов і сказав: ай-яй-яй, в Україні вже продають землю, в Україні хочуть монетизувати, хочуть субсидії, яка от катастрофа. І вони, по суті, експлуатували наративи, які зробили слабшим. Самі московити, що вони зробили? Ринок землі зробили, корпоративний сектор вони зробили. Вони зробили купу реформ, які зробили, на жаль, для нас більш ефективніше. До речі, антикорупціонери на Московії і реформатори на Московії – вони з найбільших ворогів для нас сьогодні. Вони посилюють нашого ворога. От, цей. А ми, в свою чергу, цих речей не робили. І нам треба вже перестати гратися в цей конструкт постсовєтської України. Розуміти, ну, тут найголовніше, я зараз закінчу. Нам треба нарешті зрозуміти себе, знаєте, от ми багато мали оцих от спадків. Окупаційних, імперських, совєтських. От, і ми часто в цих рамках, то, що нам залишили окупанти, і жили. Нам треба як прорив оцей от свідомості стратегічної в суспільстві, якого не вистачає. Щоб самоусвідомити себе, самоусвідомити свою культуру, яким чином, яка вона є, і під неї потім підлаштовувати модернізаційні західні інститути. Да? Це ж робиться, це ж два моста. Да? Це не означає, що Україна, яка модернізовується і входить в глобальну структуру, що вона там розчиняється. Вона посилює себе і її посилює глобальний ринок. Да? На Японію подивіться, Україна вже 80 років в глобальній структурі, тільки, ну, мені здається, що Японія захоплює світ, а не світ Японію. Да? Це аніме і інше. От. І все там, ну, нормально ж, да? Все хорошо у них зі світом. Але я про що хочу сказати? Що нам треба самоусвідомити себе, наші потреби, і з огляду цього, користуючи там і думками наших друзів, і інших, далі ще раз скажу, що я дуже вдячний, третій раз скажу, я дуже вдячний британцям, що вони під час цієї широкомасштабної війни не раз не просто підкидували нам стратегічні рішення, а й максимально доносили їх до наших еліт. Да? Наші еліти теж часто вузько дивляться не тому, що там неправильно когось обрали чи ще щось, а тому, що у нас немає, це давня історія, Глібовицький, Пасхавер, всі про це багато говорять, це правильно, що у нас roots, да, джерела еліт немає, як таких, ми тільки зараз формуємося. Але нам конче необхідно само себе пізнати, пізнати контекст, що ми вже інтегруємося на Захід, ми фронтирні для Заходу. І з огляду цього думати над політикою і демографії, і ефективності виробництва, і формування ринку, і оцих всіх от енергоресурсів, і інше. Да, якщо говорити про непопулярні рішення, про так зване затягування пасків, да, дуже часто можете почути фразу, на вашу думку, як це має виглядати? І тут мене більше цікавить, що можна з цього робити, а що не можна? Ну, там про бюджетників, зрозуміло, мова, да, про що там ще можемо згадати, про індексацію пенсії, я маю на увазі відмову від цього. Освітні колективи податки. 100 університетів України. Ну, скільки вже говорять про... Ну, не треба нам такої роздутої кількості, не потрібно воно. Давайте тут оптимізація. Де можна затягувати паски? Якщо ми кажемо про бюджет, де можна затягнути, в більшості вже затягнули. Прям багато не залишилося. Все, тоді наступна тема, так? Наступна тема. Нема де затягувати. У мене є також додаткові думки. Наприклад, у мене там є ФОП в консалтингу, консалтингові послуги. У мене зараз податок 5%. Я можу платити більше. Наприклад, я можу цілком платити військовий збір і не 1,5%, а, наприклад, 5 чи 10. Я розумію, що це, можливо, важче бути людині, яка там продає картоплю, для якої менша рентабельність, яка купує там за 20 гривень, продає за 25. Але навіть якщо для неї ввести податок додатковий військовий збір 5%, це, наприклад, буде, ну, 26 гривень картопля, а не 25. Тобто не закриються бізнеси від такої ініціативи. Робив петицію окремо, не в рамках якоїсь організації.
Вона не знайшла підтримки. Я розумію, таких людей, як пан Валентин, які кажуть, можна я заплачу більше державі, таких небагато. Реакція більшості суспільства, що в тебе є зайві гроші, донать сам, не треба втягувати якихось інших людей. Насправді є ресурси, які дозволять взяти там, де більше. Одна з найпопулярніших ініціатив, яка в цілому позитивно була сприйнята, це податок на доходи банків 50%. Тому що ми казали вже раніше про те, що зв'язується ліквідність під високий відсоток, купуються там ОВДП депозитні сертифікати, отримуються великі прибутки банками, і ці гроші можна більше оподатковувати. Єдиний там був нюанс, що не дуже красиво ввели заднім числом це, там наприкінці 23-го року. Але на 24-й рік це вже переднім числом, і банки, в принципі, погоджуються на цей компроміс. Легко пройшло, десятки мільярдів додаткові ми маємо в бюджеті. І більше того, міжнародні партнери, коли бачать, що ми вміємо додатково заробляти, у нас банки від цього не закрилися, у нас банки досі прибуткові, в абсолютній більшості. Звичайно, є розуміння, що можна цій країні більше допомагати, бо вона самодостатня. Знаєте, Крістіна Георгієва недавно сказала, що Україна показує результати загального оподаткування вище, ніж багато країн, які знаходяться в часи війни. Тому і про оподаткування дуже обережно ставлюся, тому що є ФОПи, які витрачають 80-70% обороту на витрачання саме формування бізнес-моделі. Не просто консалтинг. Ну, навіть візьмі айтішника. Є айтішник, який працює на галерії, там всі є ознаки того, що це працевлаштування. Є айтішник, який замовляє рекламу на західних ЗМІ, купляє за 4-5 тисяч доларів комп'ютер, постійно проходить сам за свої гроші навчання, дороговартісне, і він витрачає купу грошей. І виходить, якщо ми візьмемо цих 5%, то це не 5% з прибутку. Це може бути 20-25% з прибутку у випадку його витрачання. Тому я би тут би збільшення відсотків на ФОПів, отак би голос просто так загально, я б не говорив. Нам треба, можливо, переходити до індивідуальної декларації, обов'язково треба визначати пороги доходів, і з них, з огляду цього, наприклад, спрощена система, а не там якась загальна чи інша, треба зробити якийсь мік загальної системи, але зі спрощеним звітуванням. Ну що таке, давайте переходимо, а ви знаєте, що таке перейти на ТОВ, які це, з ФОПом не так просто, у нас визнано, що у нас фіскальна система має одні з найгірших цих діджиталізованих послуг для підприємців. Це ж постійно проблема, да? Давайте поміняємо реквізити, щоб більше штрафів зібрати з людей, розумієте? От, скільки це буде продовжуватися? Але суть яка, що нам треба продумати, яким чином зберегти можливість інклюзивності. Я розумію, що великі бізнеси часто перевосхитились. Та на що нам спрощення? Ми і так уже тут маємо на мільйони доларів активів. На що нам ці в українчики прості, на що їм ці от сходинки, да, на яких вони можуть вийти на більш високий капітал? Але так не має бути. Система має бути максимально інклюзивна. От, тому у нас має бути спрощена система для початкових бізнесів. А якщо у нас бізнес не хоче, давайте дамо відповідь, чому у нас бізнес не хоче формуватися офіційно? Чому він б'ється на ФОПи? Одна з основних причин не тільки оптимізація податків. Так легше залучати капітал і формувати франшизну діяльність. Нема капіталів в країні нормально залучати. Я розумію, що крупний бізнес може з Європи притягнути. А от звичайно, там мережа якихось кав'ярень, от десь хочуть вони вирости до 20 штук. Вони ж не будуть брати в ЄБРРР гроші, їм треба десь брати гроші. Вони знаходять собі якогось айтішника чи заробітчана, на який згенерував капітал, і вони по франшизі беруть в нього гроші. А немає чому ринку капіталів. Добрий день, 20 років чи 30 у нас як ринок землі, пенсійна реформа. Де пенсійна реформа? Риторичне запитання. Так ні, так це одна з причин стримування розвитку капіталів. Хто захищає дотепер солідарну систему? Все, її не, дивіться, людям, які до 45 років, почуйте мене, у вас не буде нормальної пенсії. Її, не, так, її фізично не може бути. У нас прем'єр-міністр це вже відкрито каже. Цей. Чому немає у нас введення реформи ступеневої хоч би? Да? Я не кажу, як в Чилі повністю накопичувально робити, але накопичувана частина має бути. Де вона? Де, немає, українці практично не капіталізовані, бо і система не вимагає в них цієї капіталізації. І від того я цей, то у нас в Україні знову таки, де не візьмись, є купа напрямків, де не хочеться брати політичного рішення, важкого рішення і приводити систему до ефективності. На жаль. А цю відповідальність треба брати. По податках треба змінювати систему, але враховуючи, от на стратегія. Недавно був там ефір, ми теж спілкувалися. Ну абсолютно, хто приймав цю на стратегію, не визначали стратегічних проблем України. Ні проблеми з пенсійної реформи не визначені, ні з тим, що IT-сектор. А нічого, що IT-сектор у нас один з передових в експорті послуг.
Тобто ви хочете його повернути на загальну систему, не розуміючи, що він є піонером залучення капіталів сюди. Що якщо відкривається отут десь центр айтішників, там одразу 20 кав'ярень відкривається, ще щось. Це екосистемне розширення економіки. Ну не можна просто брати дати, влупити йому податки всі. Треба розуміти, яким чином його інтегрувати в українську систему. Ту підтягнути стару, да, стару там 22 ЄСВ, 18 ПДФО, півтора військового збору і іншого. Тобто немає цього. Тут я Лану знову тут підтримую. Немає бажання стратегічного погляду на проблем. І я ж кажу, чому я не просто так казав про цей бізнес, який на ФОПи б'ється. Він на ФОПи б'ється не тільки тому, що хоче оптимізовувати. Ну немає у нас ринку інвестицій. А ці фірми, які зайшли на високий рівень і беруть інвестиції з Європи, і розказують, що та все у нас є. І оце Європейська рада бізнесу. Я їх поважаю, вони молодці. Але, ребята, давайте сити голодного не зрозуміє. Ну не треба розказувати, що у нас все так прекрасно. Я розумію, що ви можете, ви там накопичили капітал, ексклюзивно можете себе відчувати прекрасно. Да? У нас немає часу, пане Валентине. Ну, ні, ну, єдине, що ми маємо обов'язково зазначити, щоб не склалося враження, що ми апологети підвищення податків. Зараз дійсно держава потребує вищих надходжень. Але це не означає, що, по-перше, ми маємо зберегти весь бізнес. Ми не можемо робити такі умови, при яких бізнес починає закриватися. Він не буде генерувати ці це, ну, я розумію, що може бути завжди там 1-2% компаній, які і так ледь животіли, а тепер взагалі закрились. Але абсолютно 90+% бізнесу мають бути спроможні це робити без, наприклад, зниження зарплат, чи не кажучи вже про закриття. Це найголовніше. І друге, ми маємо розуміти, що навіть якщо будуть вищі податки, то коли ми переходимо до мирної моделі, чому, наприклад, має право на життя ідея про саме військовий збір це зробити? Тому що коли закінчується військовий стан, закінчується військовий збір, і тоді не треба додаткових рішень продавлювати зниження податків. Немає такого податку єдиного, який найкращий на будь-які часи. Це динамічна система. І коли ми перейдемо до стадії розвитку мирної держави, податки мають бути мінімальні для того, щоб держава могла виконувати функції держави, які, як ми казали, мають бути набагато меншими, ніж воєнний час. Пане Валентине, пане Володимире, пані Лана, я знаю, що ви будете дивитися, тому я вам також заочно дякую за цю дискусію, дякую вам за цю розмову і дякую нашим глядачам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, також залишайте вашу рефлексію. Я впевнений, що у вас є багато рефлексій, ви якось з чимось погоджуєтесь, з чимось не погоджуєтесь з нашими гостями, тому, будь ласка, обов'язково відреагуйте в вигляді коментаря під цим відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей.